Беркут на пошту електронну мою, то потрібно співати гімн України. Я хочу зазначити, що напад на студентів відбувся саме в той час, коли вони співали гімн України. Рівному привіт від Пашка Кирилюка. Ніколай Київ, ти запитуєш, хто чув про літаки, які прилетіли з Києва. Так, сьогодні було заявлено офіційно на прес-конференції, що в аеропорт Києва прилетіло два військово-транспортні літаки Іл-76, а також дано дозвіл на посадку на завтра ще два військово-транспортні літаки Іл-76. Це є правда. Слава Україні! Шановне товариство, шановна громада, ми так собі стояли сьогодні, слухали те зібрання високодостойне і собі думали, а як нас наш український уряд сьогодні називається? Кабінет бандитів чи банда міністрів? На ваш вибір. Пану геть! Слава Україні! Ми переможемо. І історія одного наймита. Українська народна пісня. Всі добре знають, можна підспівувати. Даю! Шпрайсу, Україна! Шабатура посадочку голи, цай голи, гуря точок води, цай голи. Пана тай на вечеріта, захожив я пана курочку за літа, а ти кура шабатура, по садочку ходи, дай ходи. Кура тачок води, дай води. Заслужив я пана тай на друге літа, заслужив я пана качешку за літа, а ти кажа дрібно скаче. Кура шапатура, за дочку ходи, дай ходи. Кура дочок ходи, дай ходи. Послужив я пана, дай на третє літо. Заслужив я пана, гусочку за літо. А ти гуся, сюся, сюся, а ти кожа дрібно скоче. А ти кура шапатура, за дочку ходи, дай ходи. Куря точок води, дай води. Ой, служив я пана на четверте літо. Заслужив я пана індика за літо. А той індик, пин, дик, пин, а ти гуся, сюся, сюся. А
антикача дрібноска, антикура шапатура, в садочку ходи та й ходи. Куряточа хвори та й води, послушаю пана та й на п'яте літо. Слушаю пана, барана за літо. Той баран круторогий заліз папі почино. А то індик-пиндик-пин, а те гуся сюся. А те качу дрібно скаче, а те гуся батура. По садочку ходить, хай ходить. Куряточа ходить, хай ходить. Хаменох, ти запитуєш, що за тема з забороною пересуватися Кличко по Києву. Ну і сьогодні суд виніс рішення, заборонив Кличку пересуватись по місту, зустрічатись з людьми, щось таке. Коротше, бред. І це є факт. А ти індик-пиндик-пиндик, а ти гуся-сюся-сюся. Ти кача рідно скач, а ти кура-шампатура. Посадочко ходи та й ходи. Куряточок води та й ходи. Послушай, як пана дай не саме літо, заслужив я пана дівчину за літо. А ти дівчина вилоча, стала світло за вилоча, а ти ярош. Отак він служив пана, а ми нікому служити не будемо. Будемо вільними людьми. Слава Україні! І на прощання з цієї сцени ми з вами будемо на Майдані. А пора сходити вже, бо зараз буде бокс. Так, Святослав Михайловський, тут я є. Тут ми всі є, ми є. Ой там на горі, зеленю гаю. Ой там на горі. Додам ще, ми є і нас мають почути. Під тим дубочком зелена рожа білий світ. Ой, за не рожа, ой, за не рожа. Мальчик із рожі білий цвіт, мої дівчини, дрібненькі сльози, що вона плаче день та ніч. Мої дівчини, дрібненькі сльози, що вона плаче день та ніч. Гусей на безтурботу, ой, для гусей доволі. Прощуття милі, голубе сизі, ти до другої не ходи. Прощуття милі, голубе сизі, ти до другої не ходи. Альф-патріот, ти запитуєш, чи інфа з битими підтвердилась? Ну, поки що офіційного підтвердження не було ніякого. Поки що взагалі мовчанка. Богдан Спутко. Так, я обіцяв, що піду ввечері на Євромайдан, але там немає зараз жодної людини, а сцену демонтують, тому нема сенсу туди йти. Thank you.
там на горі зелені гаю, ой, там на горі стою, тут стоїть акцій дубок, під тим дубочком зелена роза дивиться, а під тим дубом, під тим дубочком зелена роза дивиться. Так, шановні друзі, яка у нас там ситуація? Фетченко вперся все ж таки, так? Вперся рогом і не хоче здаватись, правильно? Це по-нашому, я не знаю, чим там скінчиться, тому що ситуація там напружена. Ми все ж таки чекаємо бою Усика, але Фетченко молодець. Він все ж таки там була зовсім печальна історія, але він вперся і б'ється до кінця, так? Це добре. Слухайте, ви співали дуже добре, так? Ну, дивіться, в нас ще є, я так розумію, часу, ми так частково будемо дивитися. В'ячеслав Кравченко, всі запитують, де Руслана. Повідомляю вам, що Руслана веде трансляцію, починаючи з 12-ї години. Співати разом, ночі. Чи ні? Чи зовсім дивимося бокс? Так, поєднуємо приємне з корисним, так? Ну от дивіться, як я гарно знайшов вислів такий. Приємне з корисним. Що ще поєднується приємне з корисним? Що для здоров'я корисне? Нормально, чоловік, майже 12 година, він, я кажу, що для здоров'я корисне, він каже чай. Господи, ви що, дядько? Ні, ну я думав, він скаже зараз, що жінка корисна там. Для здоров'я. Я не знаю, про що ви також думали, знаєте, то такі пішли смішки. Я... У цьому плані я не дуже євроінтеграційний. Я за нормальні традиції. Я правильно кажу? Це добре. Так. Що він там, намагається щось робити? Шановні друзі, оскільки у нас дуже серйозний напружений бокс, ми вас не будемо звуком перегружати. Навіть вам музику не будемо включати. Але співати ми мусимо, так? Бо зі співом український народ, він стає міцнішим. Так. Навіть передається нашим... Я передаю привіт Закарпаттю, просили передати. Закарпаття, дякую, що ви з нами. А також нашим друзям з Молдавії. Мені тільки що зателефонували люди, які нас дивляться в Молдавії, просили передати їм привіт. Привіт всім, всім жителям Молдавії. Але ви співаєте і підспівуєте, добре? Ну, я вам, звичайно, оскільки вже так трішки підірвав голос, не зможу дуже сильно допомогти. Але тут є людина, дівчата мріють від його голосу, от, співак український, я думаю, що він сьогодні в 12-й годині. А також мене просять передати привіт для Інни в Італію, кажуть, що вона нас зараз дивиться. Інна, тобі привіт. Пісню, і це справді від Анатолія. Дай нам розуміння того, що ми дужі, що ми сильні,
Зараз я скину вам ссылку ще раз на запис вранішнього антимайдану, там, де ми з Антом вели живу трансляцію. Було дуже цікаво. Василя Лазаровича. Можете подивитися і зробити самі висновки. Доброго вечора. Я скажу вам, що Україна – це квітуча країна. І хотілося б, щоб нею керували українці. А основне – керував український народ. Правильно чи ні? Я можу сказати, що коли співає українська душа, коли лунає українська пісня, коли повстає народ, тоді справжньому світить велике майбутнє нашій державі. І саме зараз Буенос-Айрес, у нас зараз за 15 хвилин 12-та. Те, що звучить, кажуть, веселоє. Веселоє ще буде. Хочеться виконати те, що звучить в кожного з нас в серці. Можливо, я зараз просто не підготував ніякі ні фонограми, нічого, тому що так було. Так, Зоя, 54 сенатори їдуть. Вони не їдуть, вони вже тут.